Привіт! Якось помітив, що стрілка температури охолоджувальної рідини не доходить до середнього положення. Також, коли температура знизилась, я побачив, що пічка починає дути теплим повітрям десь через 3-4 хвилини. І одного разу, відкривши капот, я побачив ось таке. Тобто рівень охолоджувальної рідини був майже на мінімумі у бачку. Звичайно, я розумію, що там все під тиском, коли автомобіль працює. Відкрутивши кришку, почув характерний пшик і рівень рідини відновився. Одразу я зрозумів, що проблема із термостатом, тож у цьому відео я тобі покажу, як поміняти термостат, як вигнати повітря з системи і як поміняти антифриз. Ну, як бачиш, ще якісь чорні домішки були у моїй охолоджувальній рідині. Точно потрібно все міняти. Я обрав найкращий день, коли йде дощ. Поставив машину під кутом, для того, щоб не доливати охолоджувальної рідини після заміни термостату. Причому поставив так досить суттєво. Одне колесо в мене навіть висіло у повітрі. Міняти вирішив одразу цілим комплектом, тому що ціна не така вже і велика. Тут у нас термостат, тут у нас датчик, все на місці. Тепер потрібно зняти старий. З інструментів про всяк випадок взяв ось такий знімач і ось цей затискач для фіксатора патрубку дуже знадобиться. Також потрібна голівка на 10 і ось така штучка, якщо щось впаде і потрібно буде діставати щось далеко в глибині. Старий термостат. Для кращої зручності я зніму ось це вухо. Воно тримається на двох болтах на 10 і буду мати кращий доступ. Вухо відкрутив, тож тепер маю дуже гарний доступ до термостату, до всіх патрубків. Місця на 1,5 тут предостатньо. За це лагуну полюбляю. Тож, затиснув тримач, просто зафіксував його і тепер можу спокійно його по патрубку посунути і зняти сам патрубок. Без цього інструменту було досить важко туди дістатися. Це був ще той геморой. На 3 болтах тримається корпус термостату, я його відкрутив і виглядає він брудний, але більш-менш чистенький всередині. Що ж стосується місця, де він стояв, давай я тобі покажу. Ось як бачиш справа зверху, у мене таке відчуття, що там щось вилівалося, витікало. Чи то через ущільнювач, чи то повз нього, але таке відчуття в мене є. Для кращого прилягання я почистив посадочне місце і тепер новий термостат стане без зазорів, має стати без зазорів. Ну а що ж зі старим термостатом? Звичайно, я його розібрав, щоб подивитися, що там всередині, чи в ньому була проблема. І проблема таки була саме у ньому. Як бачиш, ось тут гума і вона порвалася. Тобто не було герметичності, всю систему пояснювати не буду, велике мале коло. Але ось ця гума має бути по всьому периметру. Ну а всередині він чистий. Тобто ніяких відкладень, нічого страшного я не знайшов. Звичайно, можна було б не брати повністю корпус у зборі, але, як я казав раніше, ціна невелика. І це плюс Renault. І запчастин на Renault. Але зараз не про це. Новий термостат вже на місці, працює він так, як і має працювати. Стрілочка температури по центру, і зараз я буду промивати систему і заливати новий антифриз. І бачок помив. Ось цей патрубок з нижньої частини бачка я буду знімати, тим самим інструментом, до речі, і буду просовувати його туди вниз, і це буде найнижча точка, де буде спокійно витікати антифриз. Зафіксував інструмент, натискаю і тут пшик. Я забув, що навіть коли двигун охолонув, система все одно знаходиться під тиском. І знімати патрубок потрібно
після того, як викрутити кришку. Але навіть це потрібно робити обережно, бо тиск там нормальний і воно ще раз пшикнуло. Не забувай відкрутити кришку. Цей патрубок вивів вниз. Також я відкрутив кришечки на термостаті, яка знаходиться ось там, і ще одну кришечку на пічці, для того, щоб у систему потрапило повітря і антифриз витікав якнайшвидше. Після цього систему промиваю дистильованою водою, виключно дистильованою. Ще раз прогріваю двигун, зливаю і потім вже заливаю новий антифриз. Можна заливати до повного, все одно в системі є повітря. Бачок я так само відмив, тепер хоча б видно колір антифризу та його рівень. Новий антифриз, промив та система і новий термостат. Все, що хотів, я зробив. По часу із промиванням, з прогріванням, з промивкою, все це у мене зайняло десь 2 години. І тепер остаточно потрібно перевірити результат. Запускаю автомобіль, прогріваю, стрілочка по центру, температура така, як потрібно. До речі, ключик, який в мене горить, це періодично в мене вилазить помилка по сажевому фільтру. Він у мене вирізаний, але якась, не знаю, можливо, крива прошивка, і ця помилка раз на 2 місяці приблизно вилазить, потрібно її просто почистити. Ну і ще одна деталь, як вигнати повітря із системи охолодження. Це потрібно робити після того, як ти долив новий антифриз. Береш шланг із внутрішнім діаметром 6 і спочатку надягаєш його на пічку, а потім на корпус термостата. Ось тут знаходиться кришечка. Інший кінець вставляєш у розширювальний бачок і запускаєш двигун. Якщо ми беремо корпус термостату, то повітря виходить навіть просто на холостик. Якщо ж брати пічку, то там повітря краще виходить, коли ти натискаєш на педаль газу. До речі, повітря доволі багато. Але знову ж таки, це може бути не повітря, це може бути бульбашки, які з'являються у рідині так само, як і у корабля. Під час того, як він пливе, не буду пояснювати ті всі фізичні процеси, так чи інакше повітря стає менше, пічка починає дути теплим повітрям вже через 40 секунд хвилину, тобто все працює так, як потрібно. Тобі дякую за перегляд, буду вдячний за підтримку у вигляді лайка.